символ модернізації країни. Цього тижня в Україні вперше за майже півстоліття відкрився новий великий завод. Потужне металургійне підприємство, збудоване повністю з нуля. Підприємство, яке дало сотні робочих місць, нову якість сталі для української промисловості, а головне, втілило в українську реальність ті головні принципи, на яких будується промисловість передових країн світу. Максимальна економія енергоресурсів, екологічна чистота, повна комп'ютеризація. На заводі є навіть власний індустріальний арт-простір. Політики, промисловці, експерти, дипломати, які цього тижня побували на відкритті електросталеплавильного комплексу «Інтерпайпсталь», заявили, що зазирнули в майбутнє. Свої враження привіз і наш Олександр Візгін. 3, 2, 1, пуск! Історична подія не лише для Дніпропетровська. Завод майбутнього, про який Україна могла лише мріяти, став реальністю. Запуск унікального високотехнологічного підприємства «Інтерпайпсталь» відбувся за участі керівництва країни та послів іноземних держав. Під акомпанемент легендарного оркестру під керівництвом Валерія Гергієва і піаніста номер один у світі Дениса Мацуєва. Тут все з позначкою вперше. Вперше за 40 років в Україні побудовано металургійний завод з нуля. Вперше запущено зелене виробництво, яке не завдає жодної шкоди довкіллю. Вперше застосовані надсучасні технології, яких ще немає на подібних підприємствах в Європі. Це своєобразний путеводитель для нашої країни. Це той путь, по якому ми повинні йти. Я, як чоловік, який дуже багато в своей жизни имел дело с металлургией, я любовался сегодня этим заводом. На сьогодні цей завод – найбільший інвестиційний проєкт в історії України – 700 мільйонів доларів. Засновник компанії «Інтерпайп» Віктор Пінчук зізнався, що зведення такого підприємства для нього було справою честі, адже він з родини металургів і трудовий шлях починав на металургійному заводі. Сьогодні я щасливий як бізнесмен, тому що я бачу реалізацію своєї крупнішої інвестиції. Сьогодні я щаслив як дніпропетровець, тому що у мене є можливість подарити жителям Дніпропетровська такий завод. І я щаслив і горд як громадянин України, тому що цей завод – це найсучасніший металургічний завод в Європі. І я вважаю, що це символ нової індустріалізації України, це символ модернізації нашої країни. Завод, за останнім словом науки і техніки, збудувала під ключ італійська компанія «Даніелі», світовий лідер металургійного машинобудування. Мені було дуже цікаво працювати в Україні, оновлювати промисловість вашої країни. У співпраці з українськими фахівцями ми змогли досягти дуже доброго результату. Виробничий процес на заводі повністю автоматизований. Спочатку металобрухт засипають у електричну піч. У «Мартенах» плавка тривала до 10 годин. Сучасна ж електропіч видає готову до лиття масу вже за 50 хвилин. Далі розплавлена сталь подається в машину безперервного лиття і поступово перетворюється на кінцевий продукт – трубну заготовку. Управляю с помощью компьютера все операциями, и в случае каких-то возникновения каких-то проблем или вопросов человек корректирует тоже с помощью компьютера. Потужность завода понад 1 300 000 тонн стали на рік. Стали новой якості, яка піде на потреби українського трубного виробництва та для української залізниці. После того, как этот завод выйдет на полную мощность, мы будем полностью обеспечены собственной сталью для производства труб и колес. Завод першим в Украине подает приклад максимальной экономии энергоресурсов. По экономии газа «Интерпайпсталь» обеспечивает такие объемы сокращения потребления, что Днепропетровску хватило бы работать на этом, на сэкономленном газе в течение цілий тиждень. Аби звести використання газу до мінімуму, підприємство максимально перевели на електрику. Для цього здійснили ще один унікальний проєкт. Проклали під Дніпром лінію надвисокої напруги. Кабельна лінія 330 кВт, вона унікальна для України, вперше в цій країні построєна. Под рікою, під железною дорогою, підземна кабельна лінія.
Значно скорочені не лише викиди в атмосферу, а й рівень шуму. Шкідливих стоків теж нема. Воду на заводі використовують у замкненому циклі. Перевірили стан вибросів, воздействия, шумового воздействия на окружающую среду, электромагнитного воздействия. Все нормативы ниже требуемых стандартов европейских, так и украинских. Фінансисти переконані, реалізація подібних проєктів неодмінно сприятиме покращенню інвестиційної привабливості України. Інвестору дуже важливо пощупати, ну, как бы, матеріальність, да, ідеї, да, тому що завжди віртуальних ідей завжди багато, вони, как бы, так... А первыми, как правило, боятся идти. Новый завод дав роботу 600 працівників. Їх середній вік 30 років. Більшість із вищою освітою. Конкурс на деякі заводські спеціальності сягає 10 претендентів на місце. Сьогодні є прекрасна можливість показати випускникам середніх школ, яка буде металургія, як стоїть йти все-таки в металургію. Над створенням нового підприємства працювали не лише науковці та техніки, а й художники. Сучасне мистецтво на стінах корпусів, горобинові алеї та зелений газон. Металургія з людським обличчям тепер в Україні. Всесвітньо відомий митець Олафур Еліасон створив всередині підприємства цілий арт-простір і, власне, перетворив Інтерпайп-сталь на завод-музей. Я думаю, це чудова ідея існування мистецтва всередині заводу, коли ви бачите життя більше, ніж можете собі уявити. Унікальний завод навіть відкритий для екскурсій. Першими їх відвідали посли західних держав. Я вражений. Я бачив багато сталоливарних заводів у Штатах, але те, що зроблено тут, справді вражає. Я щасливий, що отримав шанс побувати тут. Синтез і іскусство і промисловості – це унікально во всьому світу. Якщо я тут працював би, це буде мене інспірувати. Мене б це вдушевляло. Головний шедевр Еліасона – 60-метрову сталеву конструкцію під назвою «Дніпропетровський світанок» видно навіть з протилежного берегу Дніпра. Відтепер над заводом ніколи не заходить сонце. Олександр Візгін, Пати Ближня.